У Парижі в ніч проти понеділка, 1 липня, тисячі людей вийшли на вулиці, протестуючи проти результатів екзит-полів виборів у парламент, згідно з якими перемагає ультраправа партія «Національне об'єднання» на чолі з Марін Ле Пен. Стихійний протест відбувся на площі Республіки, повідомляє Франс 24. Частина протестувальників залізли на монумент у центрі площі, звідки розмахували прапорами Палестини та ПАР, а також плакатами «Проти фашизму» та «Проти вкрай правих». Декілька людей залишили на монументі написи за допомогою балончика з фарбою. Журналісти Франс 24 з місця подій повідомили, що більшість демонстрантів були молодими. Як повідомлялося, ультраправа партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен лідирує у першому турі парламентських виборів у Франції. За даними екзит-полів, в неї близько 34% голосів. Ультралівий Народний фронт на другому місці з 29,1% голосів. А от політична сила президента Еммануеля Макрона «Відродження» опинилася на третьому місці з 21,5% голосів. Нагадаємо, Макрон несподівано оголосив дострокові вибори у парламент після поразки своєї партії на виборах до Європарламенту на початку червня. Французи обирають 577 депутатів Національної асамблеї нижньої палати парламенту.